Це Олег Скрипка. Він сьогодні з нами у Кракові. Ось. Тож, Олег, дуже приємно вас зустріти тут і побачити разом з нами. Багато з нас вас пам'ятають ще з свого дитинства. Тому це насправді дуже приємний момент особисто з вами познайомитись і мати можливість задати декілька питань у нашому просторі. Ось. Тож, ваш короткий коментар на подорож з України сюди і куди ви направляєтесь. І буквально декілька вступних слів. Як почуваєтесь? Як подорож? Добрий вечір, честь. Дякую, що запросили ваш килимний простір. Радий, що є телебачення тут в Кракові українське. Відомо, що, звісно, і так було багато студентів і українців тут, а зараз я думаю, що... Ну, я думаю, я по вулиці йдеш там, не знаю, ну, може один третій, кожен третій розмовляє українською мовою. От, і людина не може без культури, і ясна річ, якщо є простір український, то він мусить бути культурний простір. Так що гарну справу робите, молодці, це добре. Про, ну, про мистецькі речі ми сьогодні будемо говорити в тому числі. Враження, я багато від кого чую таку думку, вона дуже протиречива. Ця шалена війна, скажена війна, але робить іноді такі речі дивні, які не могли би трапитися іншим днем, іншим чином, от вони трапились. От, наприклад, як я у вас. Тому що я просто подорожую до Америки, до Нью-Йорку, я би просто сів в Києві на літак і прилетів би просто до Нью-Йорку, і все. А так, на сьогоднішній день, от як ми цінуємо ну, нашу культуру, нашу країну, наших людей, життя кожної людини, яке ми втрачаємо, так ми і цінуємо зараз оцей подорож. Тобто я зі Львова переїхав до Перемишля, з Перемишля я сів на потяг, доїхав до Кракова. Завтра я буду летіти до Варшави, і з Варшави я буду вже летіти до Нью-Йорка, і з Нью-Йорка я вже буду їхати машиною до Філадельфії, там я буду виступати. Це, ну, я сказав би, якийсь середньовічний, барокковий, такий довгий шлях, ну, до свого слухача. От і так сталося, що ми з вами зустрілися, це прекрасно, і тим паче я щиро визнаю і признаюсь, що Краків – це дуже красиве місто, дуже красиво. І це одне з міст, яке має свій дух, яке має своє, ну, не знаю, там, обличчя, своє серце. І я, ну, мені Краків дуже подобається. Це містецький такий простір, і тут купа таких затишних кав'ярень, і галерей, і цікавих людей. І, безумовно, українці, які сюди приїжджають, вони теж, ну, якби заражаються цим, заряджаються цим енергетичним культурним простором краківським, і теж тут вирує вже українське життя. Добре, дякуємо. Мене цікавить одна річ. Як ви вважаєте, чи можна в часах війни страшної і вже насправді такої, про яку навіть не хотілося не то що думати, то мені здається, навіть в снах ні до кого вона не приходила. Як ви вважаєте, чи можна продовжувати розвивати якусь культуру у тверезому і не то що нейтральному, але, можливо, стриманому форматі без ненависті і без злоби такої в цілому до не тільки до ворога, але, в принципі, якби до самого життя, тому що, звісно,
люди злі на ворога, на Росію, але я теж бачу, що деякі люди просто, може, не витримують психологічно такого тиску і такої шаленої проблеми над головою цих смертей. Як ви вважаєте, чи можна продовжувати розвивати культуру і мистецтво у мирному напрямку, не вкладаючи туди таку якби нотку ненависті і зла, і страждання? Ну, людина в будь-якій ситуації мусить лишатися людиною. І якщо ми втратимо своє людське обличчя, ми зникнемо. От, і, в принципі, задача ворога і є. Вони працюють на знищення. Тобто зло, воно хоче перетворити добро просто чи в ніщо, чи в зло. От, тобто, чи знищити людину фізично, чи перетворити людину в тварину. І, безумовно, лють і страх – це наші базові емоції людські, і вони є, і вони нікуди не дінуться. Та наша задача, як людей, зрозуміти, що небезпека вона є, що є і лють, і є страх. От, і якраз оце величезне випробування на те, що опанувати, ну не опанувати, а просто ну, страх присутній, але я лишаюся людиною і собі виділити час на якісь мистецькі речі. І на, можна сказати, на подив, а з іншого боку, це природньо, те, що навпаки зараз в Україні йде ну, такий, не знаю, вибух і мистецький, культурний. Тобто робиться велика кількість творів дуже цікавих. Художніх творів, кінотворів, музичних творів, безмежна кількість. Ми знаємо, що вояки, вони прямо під вибухами просто вирі цих страшенних подій, бачачи смерті своїх товаришів, побратимів, вони пишуть пісні, співають, та вони створюють мистецькі речі. І от, до речі, зараз я підключений до такого проєкту, я дуже хотів би, щоб ми цей проєкт реалізували. Робоча назва – це пісні, створені в окопах, по-моєму, чи під бомбами, щось таким чином. Ми просто збираємо пісні, написані вояками на передку, от, і хочемо їх реалізувати фахово в студії, все там з хорошим саундом, і, звичайно, і залучити відомих артистів, щоб артисти зайнялися аранжуванням, зіграли це, і залучити самого автора. Такі співпраця, скажімо, такого фронту і тилу там мистецького творчого. От, і тому, ну, ми вже всі знаємо, хто це Черчилль сказав, що ну, там відома фраза, за що боротися, якщо там країна не мистецька, ну, так приблизно він там сказав. Тобто ми боремось за людей, а люди вони, ну, вони є творчі, вони співочі, вони творці, тобто людина – це уподоба Бога, а Бог – він творець. І якщо ми вб'ємо в собі Бога, ну не вб'ємо, не дозволимо Богу жити в собі, ну, чи ворог вб'є в нас Бога, він вб'є нас душу, він вб'є націю, він вб'є народ і досягне своєї цілі. Тому я навіть думаю, що це ключова наша задача – підтримувати також і мистецький рух,
І містецьке волонтерство на сьогоднішній день, воно дуже, дуже важливо, збираються великі, великі донати, йде серйозна допомога і ЗСУ, і пораненим, і біженцям, і дітям. Так що це дуже важлива, хороша справа. І я думаю, мало того, що коли закінчиться війна, ми оцей фльор лишимо дуже позитивний, дуже сильний, дуже цікавий, творчий після війни. Ну, просто навіть згадуючи інші війни, які лишили по собі, ну, хоча б пісень там, стільки хороших, сильних. Дякую. А я хочу запитати вас, як ви вважаєте, от зараз під час війни дуже багато художників, митців виїхали з країни і роблять творчу діяльність. І, може, ви бачите якийсь великий потік творчого потенціалу з України? Тобто, як на вашу думку, це впливає на творчих діячів, які не можуть навіть працювати в творчій діяльності, тобто вони погружені в цей стан воєнний, і як ви вважаєте? Це питання, до речі, дуже делікатне, його мало хто обговорює. Це ж вибір кожної людини, і, скажімо, є митці, які просто воюють, і багато з них, вони не мають змоги займатися творчістю, тому що вони займаються військовою справою. І, ну, я так говорю, тому що в мене є яскравий приклад. Це мій друг, мій партнер, мій колега, це гітарист Євген Ройчевський. Він на фронті воює зі своїм сином. От, і змоги немає приймати участь в концертах благодійних і тим паче виїхати за кордон немає. Є митці, творчі люди, які лишилися в Україні, і вони творять і працюють. Є які виїхали за кордон і знаходять собі можливість за кордоном теж, ну, вкладати свій там творчий потенціал в спільну справу. А є митці, які просто в цей період не можуть нічого робити. От є такі по різних причинах. Вони просто мовчать. Ми їх не бачимо, не чуємо. По-різному. І тут давати якусь загальну оцінку складно, і тим паче когось хвалити, а когось критикувати теж складно, тому що, ну, ми не знаємо багатьох деталей. Просто розуміємо, що от є різні ситуації. І головне, я думаю, що все одно оця мистецька ріка, вона не спиняється. Це все одно безперервний процес. Він відбувається і буде відбуватися. Єдине, що 24 лютого це була така межа, яку ми перетнули, і все дуже сильно змінилося. Дуже сильно змінилося. І це точка неповернення. Вже як до того було, воно вже ніколи не буде. Все. І нам треба прийняти цю жахливу реальність. І кожен для себе робить свій вибір. Свій вибір, як до цього ставитися, як діяти в такій ситуації, який вклад власний робити в спільну перемогу, як допомагати ближнім, собі допомагати, і планувати, наскільки це можливо, своє і наше спільне майбутнє.
А як ви справилися з першим потоком думок, коли це все розпочалось? Як на вас це вплинуло? Як ви далі? Хороше питання. Я належу, по-моєму, там якийсь такий відсоток, 83% українців, які не вірили, що почнеться війна. Я не вірив в те, що війна от почнеться в такому обсязі, в такій формі, як вона почалася, тому що якщо ти людина, ну, більш-менш нормальна, адекватна, то ти в це не можеш вірити, тому що ці дії, вони ненормальні і неадекватні. І, ну, і тому ми не можемо собі уявити, що може бути в головах таких, таких скажених людей, які замислили. Не те, що зробили, а просто замислили. Це зробити в 21 столітті таку, таку варварську різню, яку вони вчинили. От, тому я не був готовий, і хоча сигнали поступали від мас-медіа, ну, ми там часто густо мас-медіа не віримо, тому що там, ну, якби, та часто буває якась віртуальна реальність, до нас якби це проєктується. От, і тут, значить, вибухи над головою. Я прокинувся в своєму ліжку в Києві. І, ну, там працювали ППО, виявляється, але уламки ракети впали так недалеко від мого будинку. Так, я, ну, я не скажу, що був там, я оцепенів від страху. Я оцепенів від подиву. Так, від подиву, що це відбулося таке, що це не кіно, а це реальність. Це така страшна, страшна жахлива реальність. От в моїй родині був страх, і ми якось, ми його дуже швидко пройшли, чесно кажучи. Ми прийняли це так, ну, це так, і, ну, якби лишилися в Києві. Так, це наше рішення було. Ми лишилися в Києві, почали волонтерити і там спостерігати, як воно буде, і, ну, і там по можливості робили, там допомагали. Теробороні допомагали, коштами допомагали. Наскільки це було можливо воякам. От. І потім там, я потрошку-потрошку почав грати концерти. Родина теж там волонтерила. Ну, вони так і до сих пір волонтерять. Вони такі роблять маскувальні сітки. Вони постійно потрібні. І це така штука, що можна не закуповувати, скажімо, за кордоном те, що зараз закуповується, просто робити своїми руками. І це робиться своїми руками, там є майстерня, і мої в цій майстерні працюють. От так. І це був правильний вихід із ситуації, правильне рішення, тому що коли ну, ти не можеш без діяльності в цьому бути жаху і бути паралізованим. Ти йдеш в дійство, ти йдеш в роботу, і якраз оцей імпульс, ну, це напруження, ти його відпускаєш, і це реально допомагає. І ще дуже допомагає спілкуватися з військовими. Дуже. Коли ти їдеш до військових, ти бачиш тих людей, які роблять цю дуже важливу, важку і таку неймовірну справу, вони ризикують своїм життям там на фронті, і ти заряджаєшся силою цих людей, і якби і ти бачиш, хто тебе персонально захищає. Є просто персоналізація добра. От якщо ми говоримо, є персоналізація зла, а от персоналізація добра. Конкретно оця людина, на фронті, вона ну, тримає фронт. От, і ти знаєш цю людину, і вже там є такий емоційний зв'язок, ти можеш з цією людиною спілкуватися, їй персонально допомагати. І це дуже, дуже такі ключові, сильні речі. От і
Потім почали відбуватися такі, ну, величезні такі тури там на державному рівні. Ми поїхали з великим туром, зібрали, ну, взагалом, тобто це не тільки я зі своїм колективом, ми з іншими музикантами, але тим не менш сума така помітна, це 500 000 євро була зібрана. От, і воно було відправлено в різні фонди, і відправлено було і напряму на ЗСУ, там в дитячі лікарні, в лікарні для військових поранених, фонди «Повернись живим», фонд «Притули», тобто, ну, самі такі ключові напрямки, які робочі, яким можна довіряти. От, і крім того, що ці концерти за кордоном, і, ну, і там в Україні, ми збираємо кошти, знову ж таки, повертаючись до першого питання, це мистецьке життя. Це нам один одному це повертає сенси. Тому що крути не крути, ми бачимо стільки смертей. І людина так влаштована, і ти так, а, ну, який сенс взагалі існувати, і взагалі за що боротися, і що відбувається. Стільки смертей, все руйнується. І пісня, оця єднання людей, вона тобі дає сенси. І хоча воно тобі в словах не пояснює нічого, але люди, мені багато людей, жінок, які за кордоном, вони просто втратили домівку, близьких і тому подібне, вони обіймали зі сльозами і казали: ви нам повернули сенс життя, ви нам повернули життя, тому що це і є життя, насправді, це і є життя, це і є ключовий момент, ну, навіщо ми тут на цій землі. А не, ну, якби це не звучало, може, якось занадто метафорично чи занадто там по-пісенному, щоб пісня звучала, ми її живемо для цього. Ну, тобто, а ще я процитую мого сина. Ми теж філософствували, їхали в машині, він таку, я би сам такого не придумав. Я цитую свого сина, його звуть Роман Скрипка. Він сказав, що життя – це пісня, це мелодія, а люди – це ноти в цій пісні. Це дуже філософічно. Це красиво, так. Придумав. Я цитую свого сина, його звуть Роман Скрипка. Він сказав, що життя – це пісня, це мелодія, а люди – це ноти в цій пісні. Це дуже філософічно. Це красиво, так. Деякі люди, мені здається, знаходять, власне, свій сенс тільки після таких чудовищних моментів в світі. І вони ніби займають цю нішу і почувають там себе чудово, якби просто коментуючи працю інших, твори. А це дивані війська? Так. Угу. Ну, можна це так назвати. Угу. Як ви вважаєте, як комунікувати до таких людей? Чи взагалі можна їм пояснити, що так насправді культура і мистецтво – це все загалом, і війна, і те, що відбувається за кордоном, і те, що в домівках у нас відбувається. Ось, чи знаєте ви, як спілкуватися з такими людьми? Ну, щоб відповісти на це питання, ну, я думаю, що треба, ну, з'ясувати, наприклад, що таке лють, злість, і чому вона є, і для чого вона функціонує. Ну, тобто це лють – це інстинкт. Для чого він потрібний? На нас хтось нападає. Значить, є страх,
коли відбувається страх, ми цепеніємо. Ну, тобто це дві тваринні реакції. Наприклад, на нас нападають, ми там цепеніємо, ми перетворюємось в камінь, сподіваючись, що нас не помітять і побіжуть далі. Угу. От. Якщо ми відчуваємо, що ми можемо подолати ворога, у нас є лють, значить, у нас є якась сила. І тоді ми нападаємо на ворога, і ми з ним боремось, і можемо його побороти. Це тварині такі інстинкти. Так. Ще можна побігти. Побігти, да. Страх, да, страх – це зацепеніти чи побігти. От. І, потім це от ми з'ясували. І, значить, якщо людина зла, в неї є лють. Я думаю, треба м'яко, дуже м'яко таким людям радити йти на фронт. От просто якщо от він от таки відчуває, як правильно, можна піти на фронт і проявити свою лють. Не там. Тому що якщо людина не йде на фронт, вона все одно свою злість починає випромінювати на близьких, на кого вона може дістати в інтернеті і тому подібне. Все одно цей імпульс буде. І в найгіршому випадку на себе. Вона може на себе, і в найгіршому випадку це закінчується захворюваннями, і в найгіршому випадку це рак. Тому що рак це прихована лють і саме на себе. Отак. Ну, я не знаю. Ну, це відома інформація, але от вона така. От. І потім є ще такий момент. Є шкала емоцій. Я вже не пам'ятаю автора, є автор. Ну, тобто можна вірити в це чи ні, але є така теорія. Тобто є шкала емоцій, знову ж таки, от цепеніння чи апатія, це вона близька до смерті. Якщо ми знаходимося в такій стадії, це такий дзвіночок не дуже приємний, тому що ми близькі до смерті. От ми помираємо через апатію. Коли зневір'я, апатія, знемога, оце все, це означає, це дуже тривожно. Якщо потім іде злість. Якщо людина приходить злість, насправді це хороший дзвіночок. Значить, людина не помирає. В неї є енергія захищатися. От. І ви помічали, що є люди, які люблять фільми жахів? Ну, екстрім. Да, екстрім і тому подібне. Чому вони це люблять? Тому що вони підсвідомо відчувають, що їм треба вискочити із апатії тільки через страх і потім йти на лють. От. І справа в тому, що людина виявляється, що у нас так побудована психіка, от є шкала емоцій, ми не можемо перескакувати, наприклад, із апатії в якусь радість. Ми не можемо. Ну, рівномірний перехід. Так, ну як по сходах. Тобто ми із апатії йдемо в страх, із страха ми йдемо в лють, із люті ми йдемо в азарт, коли наші військові з азартом валять ворога. В них люті немає, в них є азарт. Азарт. Із азарта ми йдемо вже в фаховий спокій, коли ми фахово, просто спокійно, з сильною енергією робимо свою справу. І потім, як кажуть духовні люди, йде нірвана. Тільки після цього. От так. Інакше не може бути. І тобто, якщо людина знаходиться в стадії злості, вона, в принципі дуже низько шкалі. І якщо, наприклад, ми б'ємось з ворогом, і ми знаходимося в стадії азарту чи взагалі фахової ефективності, ми використовуємо лють ворога, і за рахунок цього ми їх поб'ємо. Тому що лють, скажімо, вона володіє нами.
Так, важко контролювати. Так, не ми контролюємо цією енергією, тому що, ну, наприклад, в стадії азарту у нас є певні залишки люті, але ми беремо цю енергію і ми її направляємо просто на ворога. От, а так енергія тобою, і ти зачепив ворога на лють, він за тобою побіг, а ти там відстрибнув і його по голові цяння, і все, його немає. Добре, ну тож бажаємо, щоб всі швидко, але поступово дійшли до нірвани. Я так чую, ви дуже багато практикуєте духовної практиці. На якому етапі ви знаходитесь зараз? Я на етапі такому, що артисти в такому критичному стані, ми ж не перший місяць і не перший рік знаходимось. Тобто одна із галузей, яка дуже сильно постраждала протягом пандемії, це артисти. Ну, чи там люди творчих професій. Ну, публічних, тобто, які роблять концерти. От, і почалися концерти, почалася пандемія, і треба було шукати, ну, як себе проявити творчо, там, емоційно і духовно. От, і в мене така створилася практика, яку я назвав вайб душі. Вайб душі я поєднав практики, ну, відомі, які вже відпрацьовані там роками, може сотнями років, може тисячами, от, з рок-музикою, з рок-концертом. І тобто вайб душі – це, в принципі, це рок-медитація. Рок-медитація з музикантами, з барабанами, з бас-гітарами, там, ну, з етнічними інструментами духовими і з такими, з електричними інструментами. От, і це дуже ефективна практика. Я почав проводити ретрити в Україні, за кордоном. І коли ти заходиш в практику, тобі приходить інформація. Ну, цей феномен називається інсайти. Тобто ніхто не пояснює. Ну, верніше пояснюють там такими, що з тобою говорить Бог, чи там з небес падає інформація. Там, ну, можна це говорити, але воно ні про що не говорить. Тобто ти просто, коли заходиш в практику, нібито підключаєшся до якогось такого загального комп'ютера, в якому є вся інформація, і до тебе приходить інформація. Чи можна пояснити так, що наступний раз, коли в тебе складна ситуація, ти знаєш, що робити. А перед тим ти не знав, що робити. От, ну, чи там ці люди там духовні, вони кажуть, що спокій розуму, він тобі дає можливість там відчути серце і побачити правильне рішення, скажімо так. Але, ну, знову ж таки, я ж вже давно на сцені живу давно, от я там читав книжки, там дивився, як, ну, там, от, люди, розумні люди, там, творчі, духовні, от як вони говорять, що вони роблять, і там, ну, от мені подобається такий персонаж. І ти потім читаєш, що вони пишуть, ну, там є певні думки, ти потім через себе пропускаєш, от, і, ну, якби і використовуєш в житті. По-перше, це цікаво. По-друге, це корисно, коли ти не просто, знову ж таки, в емоціях випльовуєш якісь емоції, якісь слова випльовуєш, чи тобі хтось їх вуха вклав, чи це просто, ну, твої там спонтанні необдумані, необдумані слова. Так ти все це переживаєш і вже інформацію, якби, вже там в спокійному режимі видаєш. А були такі ситуації, коли ви, може бути, наблюдали, що от ви практикуєте позитивне відношення, і вам звідки є такі, як задачі, або таке питання, що підходить якась ситуація, і ви перевіряєте свій рівень рівноваги цієї? Були такі ситуації?
Така ситуація, ну, кожен mm-hmm. день відбуваються такі ситуації, кожен час. І ми ж не знаходимося в стадії нірвани mm-hmm. і в стадії Будди. І тим паче, чи взагалі та стадія є, mm-hmm. і чи Будда взагалі існував в тому вигляді, про який нам говорить, ми ж не знаємо. Mm-hmm. Ну, тобто можна вірити, а можна і не вірити. От. І якби людина не розвивалася, будь-яка людина лишається людиною. От. І, звичайно, для будь-якої людини лишаються випробування. І випробування вони завжди є. І як кажуть там світлі люди, що в принципі цілі немає нашого руху, а є тільки шлях. От шлях іти вперед, розвиватися і не знаю, кожен вимірювати кожен крок, і ти зробив крок, і йдеш далі. От, ну, так, ну, так наше життя і розвивається. І що мега важливо, на якомусь етапі ми починаємо передавати там свої думки, свої знання іншим людям. Ну, там, дітям в першу чергу. Але для музикантів це притаманно, тому що, в принципі, ми ж пісні пишемо для інших людей. Ну, тобто ми нібито для себе пишемо, але якщо б у артиста не було слухача, якщо б у творчої людини не було споживача, то творчість втрачає зміст взагалі. Тобто це обмін енергії, ти ж робиш для людей, і тобі треба зворотня реакція. І коли митець собі пише в стіл, ну, це більше, там, не знаю, там зациклюється енергія, і якби, мені здається, можна втратити взагалі творчий імпульс. Добре. А, звісно, це дуже важливо вести себе вперед, і що головне, не завдавати шкоди нікому на своєму шляху. Тож друга річ, котру ми всім бажаємо, це з'їздити на ретріт. Як, на вашу думку, що зараз відбувається в рок-музиці в Україні? Як зараз? В першу чергу я скажу, що рок-музика в світі певна історія музики. Mm-hmm. Як музика розвивається взагалі, і створюються стилі музики, і вони в певний час, коли вони створені і вони стають популярними, вони є, як на них іде цей хайп, угу. Хайп, вони в моді, а потім вони стають просто класикою. Угу. От, і коли вони стають класикою, то на них нема такого попиту, але все одно є аудиторія, є виконавці, і вже розвиток не такий бурхливий, mm-hmm. скажімо так. І рок-музика, скоріше з усього, зараз в стадії закінчення процесу того, що воно стає класикою. Mm-hmm. Воно ще не стало класикою, але це дуже близько до цього. Тобто перед цим був рок-н-роли, рокабіллі, mm-hmm. може бути панк-рок, до того джаз, mm-hmm. До того там романс, опера. Mm-hmm. Тобто це я в зворотню сторону. І фольклорна музика. Mm-hmm. Зворотню сторону. І рок-музика зараз в стадії такої класифікації, тому що є вже нова музика, яка прийшла. В першу чергу це всі відгалуження там хіп-хопа. Mm-hmm. Якщо ми говоримо про живе виконання, mm-hmm. І електронної музики. Але така тенденція, ми бачимо
Рок-музика, вона ще не електронна, вона вже електрична. Угу. А тепер ми переходимо в електронну музику, і зараз процес іде не тільки в музиці, не тільки в мистецтві, а в суспільстві. Угу. Тобто витісняється роль людини із, із життя взагалі, із процесу, із творчого процесу чи процесу виробництва, угу. І з часом із життя буде витіснятися угу. людина і замінювати. Ну, ми знаємо вже футуристичні фільми, де там цивілізація перетворюється в цивілізацію роботів. В принципі, в цьому є, ну, от ми тенденції бачимо на це. І тому знову ж таки, я от кажу, що мусить угу. бути людина. Ми вже не уникнемо синтетики і електроніки, але людина може бути написати просто закон, що жоден процес не може відбуватися без участі людини. Mm-hmm. Тобто це захист прав людей перед штучним інтелектом. Ну, це звучить футуристично, але тенденції це такі є. Хоча, ну, тобто ми зараз в інших проблемах, mm-hmm. там, ну, але якщо ми торкнулися такої теми, то, mm-hmm. то от я її озвучую. І це перші дзвіночки. Може бути воно взагалі в іншу сторону піде, але от зараз тенденція така. І я як рок-музикант, і я як людина, яка в електроніці дуже, ну, не я спеціаліст, тому що воно мені не резонує mm-hmm. взагалі. Тобто синтетична музика для мене це як синтетична їжа і синтетичний одяг, mm-hmm. хоча я от знаходжусь в синтетичній курці. Mm-hmm. Да. От, ну, тобто ми цього уникнути не можемо, та, але... Мені, якщо є вибір, я вдягнув би натурально. Але от я, слухайте, ну у нас ми вже інтимно говоримо. Ну, от дуже така проста річ. Оце я вам, це дуже інтимна штучка. От, значить, шкарпетки. Шкарпетки. Ну, чоловіки так влаштовані, що в них пітніють ноги. От. І шкарпетки, вони мусять бути 100% ХБ, чи там якийсь натуральний матеріал. Mm-hmm. Є ще там бамбук, буває, mm-hmm. теж непогано, і конопля. Конопля. О, з коноплі найкращі шкарпетки. Mm-hmm. От, так... повністю натуральних шкарпеток, їх в продажі немає. От, і спочатку з'явився домішок там 5% поліестера або чогось, ну ти вже з цим, mm-hmm. я з цим змирився. Хоча ноги просто страждають дуже mm-hmm. сильно. От, і цей відсоток все збільшується і закінчиться тим, що взагалі не буде бавовни. От і все. Mm-hmm. От, і чому цей процес відбувається? Тому що ніхто не думає про людину, а думають про виробництво, тому що це дешевше, зручно і тому подібне. І так з усім відбувається. Я просто пам'ятаю, я жив у Франції, коли з'явилася синтетична музика. І що відбулося? Людей почали привчати до синтетичної музики. Чому? Тому що фестиваль відбувається. Замість того, щоб на фестиваль вести 4 музиканти, як мінімум, барабани, усілки і тому подібне, ти все це просто викидаєш, ти привозиш одного діджея з флешкою, і все. Це просто тупо дешевше. І я пам'ятаю, як в Європі, це дуже дивно було, там діджеї, там синтетична музика була дуже дивна. Але це було економічно вигідно, і на радіо почали лейбли проплачувати, щоб на радіо почала крутитися така музика. І люди звикли до неї, і все, і цей процес відбувся. Зараз
діджей, який приїжджає і там заробляє купу коштів, і він стоїть, а насправді нічого не відбувається. Mm-hmm. Просто стоїть людина і світять лазери, а він просто включив флешку. Mm-hmm. Він просто включив флешку. Ну, може, він там дві ручки крутить, но я вибачаюсь. От, і ми звикли до цього. Ми звикли до цього, і тобто. І людину треба рятувати. Ну, рятує справжня музика, насправді. Тому що я розумію, про що ви говорите, бо я діджей. На жаль, я діджей. Ще й флешку куплю, так, іноді. І я розумію, про що ви говорите, тому що коли ти починаєш робити музику, якщо ти осознана людина, то в тебе є бар'єр іти далі цим шляхом і познавати музику не через синтетику, ну, якщо ти осознана. А якщо не осознана, то більшість людей так в електричному стилі і знаходяться, і не вивчають інструменти, і, тому що в інструментах є своя душа. В живої музиці є душа, і в мене є ще таке питання. У вашій публіки з'явилася молодь, яка стремиться познати цей стиль рок, бо рок, він постійно живе, але він зараз як трансформується трохи, і інколи нам, молоді, не вистачає живої музики. І ми приходимо на такі концерти, тому що на концертах колосальна енергія. Ти цю енергію не відчуєш на якомусь діджейському сеті, коли ти прийдеш на діджейський сет і коли ти прийдеш на лайв-концерт. І сталкувалися ли ви, коли... Може, ви були на якихось діджейських сетах, оця от синергія, як ви, як музикант, аналізуєте, може, цю синтетичну прогресію зараз? Ну, тут я два питання почув. І от якраз про молодих музикантів, молодих виконавців, я недавно думав, я мав такий досвід, дуже дивно. Ну, тобто, можна, знову ж таки, от як там бабця, яка сидить біля під'їзду і там насіння лушить, і каже, о, ця молодь, вже все, от ми там в свій час, ми то, а вони зараз ніфіга не петрять. І, ну, така думка є, вона завжди була там багато поколінь. І зараз відбувається дуже дивний феномен. Ну, от те, що я про рок-музику казав, що все, рок там муміфікується. От. І з'являється молодь, яка просто в культурі рока, вони грають цей рок, вони його відчувають і вони його знають, я скажу, глибше, ніж я, хоча я з цього покоління. І я не кажу не абстрактно, в моєму колективі, в колективі ВВ, молодий виконавець Микола. Микола з Миколаєва. От, і він, і в нього батько рокер. І він там має студію, чи мав, я не знаю, яка там зараз ситуація в Миколаєві. От, і він, Микола, має таке виховання, він настільки відчуває рок-музику. І я почав зустрічати молодих музикантів, я з ними там граю, там ми з ними практикуємо. Вони настільки це відчувають, нічого не треба пояснювати. Ну, і ти імпровізуєш, і вони освічені, і от як ти кажеш, що вони цікавляться цим. І ну, тобто я є носієм якби, ну, вже традиції, рок-традиції. Ну, сорі, я заснував рок-музику в Україні. Ну, от, і я мені приємно і мені почесно передати цим хлопцям, які дійсно, вони зараз є носіями, цей ну, там, в майбутнє їм передати, а потім вони теж будуть передавати. От. Також я займаюся фольклором. Я зацікавився фольклором з певних міркувань.
І я бачу, як з покоління в покоління передається не те, що там пісня, знання, як грати там на сопілках, як співати і тому подібне. Ні, це от та таїна, яку люди передають оцим співом, фольклором, це не можна ніяк озвучити, коли ти чуєш ці співи бабців, чи звук там цимбал, ти розумієш, з тобою говорить давнина, з тобою говорить наш народ, серце, душа народу з тобою говорить Бог. От, і це дуже важко комусь пояснити, хто не в цьому. І абсолютно не треба пояснювати людям, які відчувають ці вібрації. І я зустрічаю молодь, їм ніхто нічого не пояснював, вони просто мали той інсайт, ініціацію, і вони це роблять, вони знають. І ти з ними починаєш сейшинити, і ти, хоча у нас між нами там десятки років, нічого не треба пояснювати. Ти знаходишся в одному вайбі, в одній вібрації. От, і тому казати, о, там все втрачене покоління, ніфіга. Відбуваються якісь дивні штуки, якась передача цієї інформації невербальної із покоління в покоління. І, в принципі, українці, вони збереглися як українці, тому що українська пісня передавалася, українські, мелос передавався, і український вайб. Mm-hmm. Тепер я не по питанню, я хочу там, ми просто торкнулися такої глобальної mm-hmm. штуки. Хто такі українці? Mm-hmm. Хто такі українці? І нам треба для себе з'ясувати і це врешті-решт для себе озвучити. Хто такі українці? Англійці, там вони чопорні і там шляхетні. Італійці, вони відчувають стиль, у них там італійська пісня. Американці це професійно і потужно. Французи, у них там своя, там вони ж це шарм. Mm-hmm. Шарм. Що таке є Україна? Що таке Україна? Які українці? Які ми? Ваша думка. Я хочу сказати так. Українців не зламати ніколи. Наш народ дуже, дуже духовна, духом сильний. Ні. Треба одне слово. Одне слово? Одне слово, звичайно. Незламність. От в мене незламність. Ну, які незламність? Ми вікінги, чи що? Ми войовничі, чи що? Ні. Ми мирні. Так. І українці це зараз я задумав. А от я зараз озвучую, от ви скажіть, це про нас чи ні? Душевні. Так. Душевні. Душевні, позитивні, душевні. Якщо ми душевні, ми можемо бути і незламні, і гостинні, і сильні, і там я і співочі, і тому подібне. От я думаю, нам треба це взяти. Ви знаєте такий феномен іноземці. Вони приїжджають mm-hmm. в Україну і вони закохуються в Україну відразу, вони прилипають. Україна це клей. От, і їх потім не випхаєш із України. І ти з ними розмовляєш, і вони тобі розповідають. І ти з часом розумієш, що вони оцю душевність нашу, вони її там реєструють. Да. Да, тому це відбувається. І тому це треба брати на озброєння, це наша штука. Я теж зараз був за кордоном, повернувся до України. Я був якраз в горах, я був на Балканах. Mm-hmm. На Балканах. Прекрасні гори, дуже красиві, чарівно. І приїжджаю в Карпати, вони зовсім інші. Я думаю, чим Карпати відрізняються від інших? Вони душевні. Такі милі якісь. Душевність, так, в наших людях. В людях, і в культурі, і в пісні. В творчості. Так. Ти, Гліб, ти в мікрофон говори. І в полі. Так. Тоді, в такому разі,
українці пам'ятаєте, хто ви. Так. І сприймаєте цю душевність як найбільш мирну зброю у вашому житті. Тому що душевність, без душевності і не було б такої пісні, і не було б такої мови. Треба все ж таки наші зусилля. Ну от хоча ми говорили про багато прекрасних речей, я думаю, що треба наші зусилля повернути нашу увагу до війни і перемогти. Та це дуже важливо. Тому що і стоїть питання виживання людей, виживання нації. Так. Добре, дякуємо.